Якою буде зима для гривні? У період пандемії коронавірусу національна валюта на Міжбанку почала здавати свої позиції. Причини – скорочення працівників на підприємствах та постійні корупційні схеми. До того ж, експерти кажуть, що цьогоріч притік валюти від заробітчан за кордону знизився майже наполовину в порівнянні з минулим роком. Дуже багато людей залишилися без роботи як в Україні, так і за кордоном. Знизився притік валюти. Треба переформатовувати, залишати працювати абсолютно всіх, настільки це можливо. Це певною мірою вирівнює баланс тих безробітних, баланс з доходами населення і стабілізує само по собі певною мірою курс долара, але він буде зростати.